Понад півстоліття під'їзд будинка, що на Котляревського, 8, ремонту не бачив. Його мешканцям набридло ходити розбитими сходами і бачити обдерті стіни. Люди вирішили взяти ситуацію у свої руки. Зібрали гроші, домовилися з майстрами. Який вигляд має під'їзд після робіт, бачила Мар'яна Орищук. Пані Тамара разом з мешканцями будинку зібрали гроші на ремонт. Домовились з 6-м жрепом, аби той виконав роботи. Майстри на об'єкт прийшли, заштукатурили та пофарбували стіни. Однак пенсіонерка роботами не задоволена. 45 днів пройшло. 45 днів пройшло, а ремонт не закінчений так, як треба. Він не перевіряв того маляра, який наробив нам тут чудо. Взяли інших, але їх теж треба було перевіряти. Помалювати помалювали, швидко, тяп-ляп, аби отримати гроші. Та у жрепі з цим не погоджуються. Кажуть, є незначні погрішності, але їх виправлять. Де вихід на горище, там ці два п'ятна, які там, я вважаю, що незначні, там воно видно. Ми прийдемо покрасимо. Значить, що стосовно оцих внутрішніх перегородочних дверей, у нас заплановано це покрасити. Ми покрасимо за свій рахунок, без допомоги мешканців. Тамара Бугайчук разом з сусідами хоче, аби й вхідні двері майстри пофарбували. Та начальник жрепу каже, що це неможливо. Оскільки будинок знаходиться в історичній частині міста, потрібен дозвіл з відділу культурної спадщини. Ці двері не малюються, не рихтуються, вони тільки реставруються. Наразі жреп і мешканці будинку вирішують, де знайти гроші на реставрацію вхідних дверей. Як варіант, може допомогти мерія, адже у Чернівцях діє програма співфінансування. Дольова участь людей складає 30%, міської ради – 70%. Мар'яна Орищук, Максим Демко, Чернівецький промінь.